Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий гість, точніше, гостя. Якраз, знаєте, п'ятниця – це хороший час для певної аналітики. І, знову ж таки, пройшло вже певний термін після великих політичних подій, які сталися в Україні. Бо, безумовно, зміна військового керівництва – це політична подія в Україні, це очевидно. Так само цікаво, що нас очікує надалі і на міжнародній арені, і внутрішній політиці. От про все це ми зараз будемо говорити з дуже відомою українською публіцисткою, журналісткою, авторкою та ведучою ютуб-каналів популярних «Цензурнет» і «Шоу-бісики», політтехнологом, піарницею Марининою Данилюк-Єрмолаєвою. Привіт, пані Марина! Щирі вітання всім глядачам і слухачам. Дякую дуже, що знайшла час приєднатися до цього ефіру. Ну, якщо без жартів, то, звичайно, дійсно цікаво поговорити про останні події. От дуже цікава твоя точка зору, от про що. Вже пройшла певний термін після звільнення Валерія Залужного і повної заміни всього керівництва Збройних сил України. Власне, тиждень уже пройшов після цієї всієї історії. Вийшли дуже цікаві соціологічні дослідження з цікавими цифрами. Тому цікава твоя точка зору от тепер як ретроспектива. Отже, що ми бачили, чому звільнили, як це відбувалося, як це відіб'ється на політичній ситуації, на долі президента Зеленського, на долі самого Валерія Залужного, на загальній політичній ситуації. Прошу, тобі слово. Мова, мабуть, іде про останнє соціологічне опитування групи КМІС. Його можна вважати достатньо точним. Хорошу роботу проробили соціологи, які саме досліджували настрої, які мали українці за період грудень-лютий. І от, що нам показала ця соціологія. Отже, станом на початок лютого Валерію Залужному довіряло 94% українців. І на другому місці там Кирило Буданов, він з великим розривом від першого місця, там 66%, але лише на третьому місці наш Володимир Олександрович Зеленський. І це лише більше впевнює, до речі, у тому, про що говорили купа політичних аналітиків і людей, які читають все-таки ці соціологічні дослідження, що президент Зеленський, Офіс президента України, вони першими прочитали таке дослідження і плюс його закриту частину, поумирали всі від заздрощів і вирішили вже остаточно звільнити Валерія Залужного. Задумка у них була така. Вони чомусь вирішили, що Валерій Залужний – це щось таке тотожне до Алексея Арістовича. Давайте ми пригадаємо, як наші жіночки і особи чоловічої статі із таким бабським умом просто мліли від Олексія Арістовича протягом 2022 року і навіть там були на початку 2023 року до тієї трагедії у Дніпрі, коли російська ракета обрушила цілий під'їзд багатоквартирного будинку. І от вони чомусь вирішили, якщо вони Залужного прибирають, якщо він буде тимчасово безробітним, по суті, зараз, український народ його дуже швидко забуде, і так Володимир Олександрович наростить собі рейтинг. Але, як ми бачимо, навіть ця соціологія каже, що у Володимира Олександровича навіть не другий рейтинг, а третій, перед ним Кирило Буданов. І найцікавіше, от зі мною трапилася така смішна історія. Я йшла додому нещодавно ввечері і зустріла дуже класну жінку, яка працює на одному дуже відомому підприємстві Київщини. Всі користуються продукцією цього підприємства. І в них дуже такий великий жіночий колектив. І вона каже, я вам скажу, хто тепер любімчик наших жінок, які працюють зі мною на цьому підприємстві. І в мене в голові вже все пронеслось. Я думаю, Поплавський, мабуть, ще скаже Олег Винник, можливо, там Потап, можливо, ще там якогось собі надибали красавця. Може, там вуса Олега Жданова, може, якийсь хороший русський, яких крутять регулярно по українському єдиному телемарафону і каналах Freedom. Ні, вона каже, Кирило Олексійович дуже подобається моїм колегам, співробітницям жіночої статі. От вони тепер його дивляться. Тому мені стало зрозуміло, як політехнологу, хто оці всі люди, які прихильні до Кирила Буданова, і хто наганяє йому оцей рейтинг. Тому що, дивіться, після відставки Залужного
всі розуміють, що ага, Кирило Буданов, ну він чинний військовий, Гурмо там робить якісь операції, он красиві відосики показують, ну будемо підтримувати Кирила Олексійовича. Тому на місці Зеленського я б дуже сильно призадумувалась, але не в плані того, що треба звільнити ще і керівника Гурмо українського, а спитати себе, що зі мною не так. А далі нам ця соціологія каже, що у Зеленського проблеми лише накопичуються і... Очевидно, радикальними звільненнями тих людей, які тобі просто не подобаються, які є більш популярними, ти ці проблеми не вирішиш. Тому що, давайте чесно скажемо, проблема мобілізації нікуди не поділася. Зараз от просто вже визріла проблема Авдіївки і того, що там знаходяться наші воїни, наша третя штурмова окрема бригада. І не все так гладко, до речі, як розповідає от Володимир Олександрович, перебуваючи в Німеччині, на спільному підході до преси з Олафом Шольцем. Тому є над чим подумати. Там ще є дуже цікаві цифри, я пропоную по них теж пройтись. Тільки за. Я єдине, ну там взагалі дуже цікаве дослідження, тому що просто я єдине нагадаю шановним глядачам, що це дослідження було зроблено 5-8 лютого, тобто в самий розпал у цієї, от, я не знаю, як це назвати, огидної кампанії, скажімо так, знервування українського суспільства і розтягування в часі звільнення Залужного, для того, щоб, я так розумію, це ну трошки чи не легше сприймалося, у всякому разі, щоб це сприймалося якось так, що типу, ну вже давайте якось, давайте жахливий кінець, ніж безкінечний жах. Я так розумію, що план був такий. Так от, мені цікаво твоя точка зору на що і чи підтверджує це дослідження ці речі. Власне, ну ця кампанія по Залужному почалася ще дуже давно, по великому рахунку, ще десь так, на мій пам'ять, десь так жовтня, не менше, коли мадам Мар'яна Безугла почала постійні нападки на головкома. І от дуже цікаве питання: оцей от 4-місячний, навіть трошки більше період накидування екскрементів на головкома Залужного, чи це дав якийсь ефект в електоральному сенсі в плані довіри людей до цієї фігури? Скажімо так, це лише в мінус пішло Володимиру Олександровичу Зеленському, тому що якщо порівнювати його рейтинг станом на грудень 2023 року, коли ми розуміємо, конфлікт пішов на загострення, коли була оця знаменита конференція, де Зеленський оголосив, що є от Валєра і Мар'яна, які просто там лайкають одне одного і збирають лайки в соцмережах, коли він оголосив свою нову адженду, яка звучала так: «Я не тряпка», виявилося, що український народ дуже чітко зрозумів, до чого хилить Володимир Олександрович. І за півтора місяці його рейтинг упав аж на 13 пунктів. Це досить відчутне падіння рейтингу. І Зеленський, очевидно, думав, що він, я тут зараз його нарощу, ми ж розуміємо, які сили там включалися, да? У дискредитаційну кампанію проти Валерія Залужного і Генштабу включилася Мар'яна Бездумна, Безугла із фракції «Слуга народу». Навіть «Квартал», до речі, в новорічній програмі зробив такий скетч на тему, що начебто зустрічаються Володимир Зеленський і Валерій Залужний. І цей комічний Вова каже Залужному: «Ну, в нас ж немає ніякого конфлікту». А той каже: «Ні, немає ніякого конфлікту». І вони так, типу, підводять до того, що це просто якісь недолугі журналісти, порохоботи, розганяють цю зраду по соціальних мережах. Таким чином, у дуже рейтинговій програмі, а треба визнати, що новорічне шоу 95-го кварталу, оцей новорічний квартал подивилося купа українських громадян. Ну, по-перше, тому що у українських людей дуже часто кульгає смак, а по-друге, за 20 з гаком років, відколи «Квартал» працює на українському медіаринку, для багатьох це вже традиція. Посмотреть «Квартал», посмотреть, що ж там діє Вова, там хі-хі-га-ха, під всі жарти, дожерти своє олів'є і крабовий салат. Тому Володимир Зеленський всіляко газлайтив українське суспільство, комунікація була ніяка, українським журналістам взагалі до останнього не говорили, чи звільняють того Валерія Залужного, і от ми бачимо результат. Шалене падіння рейтингу, і тут навіть соціологи роблять таку припуску, що це
просто фантастичне падіння рейтингу з огляду на ті умови, в яких ми опинились. Да? Тобто не визначена зараз доля міжнародної підтримки України, а Сполучені Штати Америки вже з головою погрузили в свої внутрішні вибори, а Зеленський вирішив розправлятися і зі своїми політичними конкурентами, які найцікавіше, навіть не оголошували про те, що вони там мріють про політичну кар'єру. Тож давайте скажемо чесно, ніде Залужний не оголошував, що я там збираюся колись балотуватися у президент. Ніколи він про це не оголошує. Ну, звичайно. І, до речі, одразу хочу тебе спитати, раз ти про це сказала. Єдина інформація, окрім телеграм-помийок анонімних українських, які ще пов'язують часто з офісом президента, де, в принципі, згадувалось про якісь, я не знаю, це можна назвати політичними планами чи ні, це книжка Саймона Шустера. І, власне, стаття нещодавно Саймона Шустера в журналі «Тайм», от свіженька буквально, яка вийшла, здається, на цьому тижні чи навкінці минулого, де такий пасаж, значить, що от ще в 22-му році нібито Саймон Шустер мав спілкування з якимсь радником чи речником Залужного, який сказав, що якщо його звільнять і Залужний буде бачити, що не все ок з армією, що буде корупція, що все неправильно, може тоді він розгляне таке питання. Це був 22-й рік, повторюся. Більше жодної інформації про те, що Залужний збирається в політику, повторюсь, ні від кого ніде не було. А тепер от твоя точка зору. Ясна справа, Валерій Федорович чинив як доросла людина, без психів, без нервів, він спокійно пішов і так далі. Що він буде робити далі? От твоя версія подій, і чи дійсно він збирається в політику? І коли, і як це може бути, з яким успіхом, спрогнозуй. Мені дуже шкода, що на хвилі загострення на фронті, коли нам дуже потрібно робити оборонні операції, закопуватися, вичікувати цей 24-й рік, який буде досить складним, Зеленський вирішив, по суті, обезголовувати українську армію і зняти бойових офіцерів. Тому що всі ті люди, яких він позвільняв, і Залужного, і Шептилу, і всіх інших офіцерів, які відповідали за свої напрямки, це були бойові офіцери, всі з досвідом. І в тотальній перевазі це були ті люди, які вже закінчили українські військові виші, які ні дня не служили в радянській армії. У підсумку ж кого ми маємо? Олександра Сирського? Того пана Сирського, проти якого, наприклад, Російська Федерація у перший же день призначення задіяла оці всі накиди, причому навіть не довелося сильно накидати. Вони просто витягли архівні фотки його сім'ї, відео, де пан Сирський бере там участь на параді у Москві. І я не скажу, що це погано. Я всім кажу, що я не вважаю, що пан Олександр Сирський якийсь там російський агент глибокого залягання, як це вже дуже часто пишуть в інтернетах. Але просто це неприємно. Чому? Тому що за 10 років ми вже дуже чітко, навчилися маркувати свій чужий. І коли ти бачиш, що якась людина, навіть якщо це там старенькі батьки Сирського, які там етнічні росіяни, які вирішили повернутися до Росії жити, ходять на паради з безсмертного полка і обліпили себе цими стрічками георгіївськими. І я розумію, що це не було там цього року. Це явно фотографія була мінімум там 5-7 років давності. Але виглядає воно абсолютно неприємно, неприйнятно. І, на жаль, на хвилі нової мобілізаційної кампанії не додає балів. Тому що дуже багато людей от просто буде боятися, скаже, окей, там при Залужному я б міг, а тут оце ж хто знає, що чекати від цього Сирського. Тому це дуже невдале на мій смак, таке було рішення Володимира Зеленського. Але тут я відмітила ще одну річ, і тут її відмічають теж соціологи в цих таблицях. Чому Зеленський вирішив зараз обнулити армію, обнулити тих людей, довіра яких просто напрочуд величезно? Давайте чесно скажемо, такої довіри в 94% не мав жоден український політик, український військовик за час весь нашої незалежності сучасної, які цифри має Залужний. І от тут соціологи пишуть, що Зеленський, вони так пишуть, що Зеленський дуже хотів, очевидно, таких цифр, які у нього були на початок повномасштабного вторгнення. От, наприклад, тут є дуже цікава примітка, що станом на лютий 2022 року перед вторгненням у Зеленського була довіра 37%. Скажімо так, на той час це вже була не супервелика довіра, були моменти, коли у президента Зеленського вона була і більша. Але на тлі повномасштабного вторгнення українці
скажімо так, авансом дали довіру Зеленському за те, що він на перших етапах досить непогано працював на міжнародній ниві. Він спілкувався напряму із парламентами, з урядами, із, до речі, громадянами інших країн. Оці ці були проривні відосики. І підтримка Зеленського зросла до 90%. Але знаєте, я тут завжди примічаю і для українців, і для тих людей, наприклад, закордонних журналістів, які кажуть: так а що ж це робити? Оце ж в Зеленському, ми там бачили соціологію, в Зеленського там довіра 90%. Що це таке? А я кажу: дивіться, це довіра не так Володимиру Зеленському, як приватній особі. Це довіра до інституції, це довіра до президента України, саме до звання президента України, до фігури політичної, виборчої, якій українські громадяни у 2019 році вирішили дати мандат на державну владу. Але далі, от як пишуть соціологи, в період там між травнем 2022 року і груднем 2023 року за півтора року довіра знизилась на 13 процентних пунктів. А далі ми бачимо, да, що буквально за півтора місяці, коли Зеленський почав колупати Залужного, колупати українську армію, влаштовувати ад, пекло і газлайтити українське суспільство, буквально за півтора місяці його рейтинг теж впав на 13%. Це досить відчутні цифри. І якби у Зеленського не було лизоблюдів радників довкола його фігури, вони б мали йому натякнути, що Володимир Олександрович, ви робите щось не те, і нам треба якісь нові методи шукати для порятунку власного рейтингу. Зрозумів. То я все-таки от ще раз уточню це питання, мені просто цікаво. Наскільки, ну, тобто, очевидно ж, ми не знаємо, коли будуть вибори, ми не знаємо, хто в них буде брати участь, ми не знаємо, нічого поки що не знаємо, давайте скажемо відверто, тому що ми зараз знаходимося в великій стратегічній невизначеній точці нашої війни, і, звичайно, хочеться з такою злою сардонічною посмішкою згадати минулорічні розмови про те, що там ще трошечки ми будемо вже пити вино в Ялті і так далі. Менше з тим. Так от, що, ну, тобто, чи піде Залужний в політику, і що, скажімо так, що його може туди підштовхнути і навпаки відштовхнути, щоб він туди не йшов? От твоя точка зору. По тому, що я бачу, і по тому, що я досліджувала, великий переполох кряклів Офісу Президента України, знаєте, коли стався? Коли у дружній до нас країні Чехія на посаду президента вирішив балотуватися колишній генерал НАТО. На той час він вже був кілька років як цивільна особа, він звільнився вже з військової служби, Петр Павел. Я думаю, що всі українці, які хоч трошки слідкують за політичними новинами, пам'ятають, який захват, яка ейфорія була від тих фотографій, да, юнацьких, де Петр Павел такий прям красавчик у військовій формі. Від розповіді і інтерв'ю Петра Павла і його дружини, яка теж, до речі, проходила військову службу, от така крута пара. І багато українців в той момент замислилися, а що так можна було? А генерал військовий красавчик. Він може стати президентом твоєї держави. До речі, для Чехії це була проривна фігура, тому що ми пам'ятаємо, що в них попередній президент полюбляв Путіна Російську Федерацію. І лише тоді, коли російські пропагандисти та і кремлівська влада почали відверто погрожувати, що от ми хотіти повторим вот эту Прагу 68-го года, будуть танки наші там колісіть по вулицям Праги, вони замислилися, що щось треба якось міняти, мабуть, президента, міняти тодішню конфігурацію влади. І от відтоді в риториці «Слуг народу», в риториці цих 5-6 потужних менеджерів почало відчуватися, що вони дуже серйозно розглядають той варіант, що Україна після комедіантів дуже захоче якось більш професійну фігуру, яка буде більш дбало ставитися до національної безпеки та оборони. Тому що по тим соціологічним опитуванням іншим, по відчуттям людей, по тому, що люди хочуть найбільше, відчувається, що люди хочуть впевненості в завтрашньому майбутньому і безпеки. Тобто розуміння того, що я прокинувся вранці і я не опинюсь в окупації. Ми знаємо низку історій, коли українські громадяни, да, вранці 24 лютого тільки вилізли з ліжка і виявилося, що вони вже в окупації. Це, наприклад, мешканці Херсонщини, це, наприклад, мешканці північних регіонів.
тих населених пунктів, які от буквально стоять на тій трасі, по якій російські танки, колони їхали брати столицю. Це найбільший страх зараз українського громадянина, тому всі ці крякли Зеленського, вони як тварини відчувають, що є на це попит, але вони не можуть зрозуміти, що з цим робити. Тому що цей попит нікуди не зникне. Давайте скажемо чесно, якщо ми виграємо, ну, коли ми виграємо цю війну, наше найбільше бажання буде убезпечити себе, щоб це не повторилося знову. Оцей лозунг «ніколи знову», він стане максимально зрозумілий кожному українцю, який залишиться жити в Україні. Прийме відповідальне рішення, що я лишаюся в Україні і що я хочу тут робити. Ну да, це, до речі, хороший лозунг про ніколи знову. Це про гарантії безпеки якраз. В тому числі, зараз поговоримо в другій половині нашого ефіру, бо я вже бачу, як пан Зеленський після підписання от договору з Німеччиною заявив, що подібного договору Україна ніколи в житті не мала. Ну, при всій повазі і ну навіть неозброєним оком видно, що це точно не гарантії безпеки, це просто гарантії на певну суму щось поставляти. При цьому, скажу чесно, більшість того, що ми сьогодні почули від пана Олафа Шольца, я, чесно кажучи, трошечки в шоці, бо це і так було обіцяно нам раніше і так далі. Ну, типа, що у нас тепер є договір, який це підтверджує. Окей, це прекрасно, тільки яким боком це до гарантії безпеки? Це, ну, от як дуже красиво назвали це британці, гарантійні запевнення. От красивий термін, це таки вміють британці в хорошу термінологію. Assurances. От це, напевно, так можна назвати. Але ж, звичайно, зараз нам будуть розказувати, що це гарантії безпеки. І от, власне, питання буде звучати наступним чином. Ну, скажімо так, ясна справа, що ми живемо вже в світі не середини 20-го століття, де ті ж Сполучені Штати Америки готові були заради протистояння, ідеологічного, повторюся, протистояння з Радянським Союзом, брати на себе, скажімо так, відповідальність і фінансову, і безпекову повну, дійсно, аж до ядерної зброї за такі, за будь-які країни, які оголошували своє бажання умовно приєднатися до американського табору, да? Або там, якщо вони не хотіли, щоб ці країни приєдналися до радянського табору. Понятно, що зараз навіть ті ж американці теж ведуть велику кількість розмов, в тому ж таки НАТО, і це я зараз навіть не про Трампа, про те, що, ребят, ну, якби НАТО, це все, звісно, класно, що ви всі там сподіваєтесь на нас, але, може, ви теж будете платити гроші за свою безпеку, а то, як Німеччина донедавна, яка у нас прекрасно розвивалася, але ні копійки не виділяла нормально ні на Бундесвер, ні на НАТО нормально. Так от, власне, питання. От те, що ми зараз отримаємо оці от, ну, я не знаю, я ж кажу, Офіс Президента буде це називати гарантіями безпеки, вони ними не є. Є, давайте скажемо відверто, це просто гарантії того, що нам будуть допомагати далі. Це вже теж ок. Чи це можна сприймати в якості гарантії безпеки, і чи можна нам очікувати хоча б такого договору зі Сполученими Штатами Америки, з твоєї точки зору? Ну, я ось відкрила ці так звані договори, да, які ми підписали із Великою Британією. Я пропоную з нього почати, тому що він був підписаний перший ще в січні 2024 року. Що він нам гарантує, цей договір безпеки? Що Велика Британія буде з Україною в найтемніші часи, бла-бла-бла. Що значить, договір формалізує спектр підтримки України щодо передачі розвідувальних даних, кібербезпеки, медичного та військового навчання і співробітництва в оборонній індустрії. Договір передбачає, що Велика Британія консультуватиметься з Україною в разі нових атак Росії та надаватиме швидку і стабільну оборонну допомогу. Там, наприклад, там ППО, додаткові ракети, навчання. Це ж ок, це ж добре. Ну, добре ж. Ну, це ж ок. Це нарешті на папері хтось пише. Ми вас будемо підтримувати в будь-якому разі. Ок. Це чудово, але це не договір про безпеку, це просто договір про посилену співпрацю із Збройними силами України, я б так його назвала, да? І це більш така влучна назва. Чому? Давайте згадаємо, хто нам дуже активно допомагав напередодні повномасштабного вторгнення. Яка країна прислала нам літаки із легким протитанковим озброєнням першою? Це була Велика Британія. Я думаю, що всі пам'ятають, як в січні, попри оці запевнення українського уряду, що нічого не буде, друзі, не купуйте ніяких там сірників, все під контролем, ото ті західні ЗМІ лише нагнітають, типу Більда, да, жовтої газети, яка тільки ото й знає, що голих бабів постать і стрілочки малювати, як на Харків буде наступати. То Велика Британія тоді дуже сильно допомагала. Потім, як ми знаємо, до речі, західних ЗМІ, колишній міністр оборони Бен Воллес, це була та людина,
яка їздила по світу і просила різне устаткування, різні там снаряди, якраз таки для України. Чому? Тому що ми розуміємо, що Резніков не зовсім та фігура авторитетна, яка б послухала, і до якої б дослухалися різні уряди, які нам надавали таку підтримку, і різні країни, які там різними шляхами передавали нам необхідне озброєння. А Бен Волес був такою фігурою. Бен Волес дуже професійний у цьому плані, і про це треба відверто писати, та, і говорити. Що стосується цього, що підписали з Німеччиною, цей так званий договір безпеки, ну тут перше, що кидається в очі, що у 2024 році, згідно цієї безпекової угоди, Німеччина надасть Україні військову допомогу на загальну суму понад 7 мільярдів євро. Але, друзі, Німеччина вже давно прийняла рішення. Якщо ми пошукаємо новини, то станом на початок грудня 2023 року була офіційна заява німецького уряду, що ми маємо там, вони називали цифру 8, да, мільярдів євро, що в нас от є така сума, яку ми плануємо спрямувати на допомогу Україні. Що тут далі вони пишуть, що буде Німеччина робити? Сторони визнають важливість застосування санкцій для обмеження доступу Російської Федерації до фінансів, товарів, технологій і послуг, які вона використовує в своїй агресивній війні. Відповідно до документа, Німеччина працюватиме над підтримкою санкційного тиску на Росію і боротьбою з ухиленням від санкцій, доки триватиме війна РФ проти України і доки не буде відновлено територіальної цілісності нашої держави. Ну, це пункт дуже цікавий, мені б хотілося подивитися, як Німеччина буде посилювати санкції, а не, наприклад, щоб поменше було таких історій, коли якісь німецькі компанії намагаються там через треті країни що-то там продати Російській Федерації. Було ж таке протягом цих останніх двох років, і не раз. Далі, Німеччина підтвердила готовність спільно з партнерами в Європейському Союзі та групі Семи використовувати бла-бла-бла законні шляхи, щоб спрямовувати доходи від російських активів на підтримку України. Ну, це непогано, ми розуміємо, що Німеччина одна з лідерів країн Європейського Союзу, входить в G7, і те, що Німеччина буде там щось робити, щоб передати російські активи на підтримку України, ну, класно. Далі, механізм екстрених консультацій в разі можливого майбутнього збройного нападу Росії на Україну, якщо застосовується на вимогу будь-кого з учасників протягом 24 годин для визначення відповідних подальших кроків. Отут я хочу охолодити тих українців, які думають, що от приїдуть такі красиві німці у формі пошитій за лекалами Хьюго Боса. Да, Хьюго Боса, і будуть відвоювати український Донбас, українську Авдіївку чи український Мелітополь. Такого не буде. Просто будуть консультації. Тобто це не якась там безпека про гарантії України. Про це просто, що будуть консультації, що будемо там допомагати. Ну, з іншого боку, от диви. Ну, дивись, от окей. Ну, тобто, я давай для людей пояснимо, що ну, якби ми живемо, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Я все-таки думаю, на щастя, але Аллах фіг його знає. Не в 20 столітті, і, ну, по-перше, це так само, як війну, вже ніхто не оголошує нікому, навіть коли нападає на когось, да? Так само, от таких от гарантій безпеки, як ми собі уявляли, і чомусь мене таке враження, що українське суспільство досі, знаєш, ментально в якомусь 95-му році живе, або навіть, ще, не знаю, там, в 65-му році, і вважає, що досі хтось, от, ну, от як там американці, коли раніше казали, якщо ми підписуємо гарантії безпеки, це означає, що ви будете воювати за нас, а ми будемо воювати за вас. Ну, мені здається, враховуючи нашу ситуацію, за нас воювати не буде ніхто, от як ти правильно дуже кажеш. Тому от у мене питання, де пролягає межа? От, ну, умовно кажучи, понятне діло, що скоріш за все, і це теж дуже неприємно визнавати, але це факт. Нам прийдеться асиметричні речі підписувати по якісь договори. Тобто, умовно кажучи, ми будемо змушені більше гарантувати їм, ніж вони нам. Бо, ну, сорянчик, ми зараз в позиції того, хто просить. Але, ну, умовно кажучи, де пролягає, і окей, за нас ніхто не буде воювати, окей, це теж факт, але де пролягає оця межа між гарантією безпеки і просто договором, який фіксує певну допомогу, яка має бути нам надана, яку, якщо чесно, я зараз бачу от в цих от договорах. От з твоєї точки зору, от що б для нас при всіх можливостях, які зараз є, могло би бути саме гарантією безпеки? Понятно, що ядерний щит американський, ну, поки що цього нема. От що б тебе влаштувало?
Мене влаштувало, якби, наприклад, із німецьким ВПК у нас були спільні колаби по виробництву, наприклад, хоча б за ліцензію якихось озброєнь, дуже потрібних нам. Так для... є ж уже, типа, ну, Rheinmetall там щось будує, ти-ти-ти. Ну, там... Треба більше, треба ж не на словах, що то будує. Що то будує, це не гарантія безпеки, а вже там... робить певну кількість одиниць, і ці одиниці прямо зараз їдуть там під Авдіївку чи під Роботино, оце гарантії безпеки. От мені не потрібні папірці, мені потрібна зброя, тим більше ми знаємо, як у нас нехлюйський нинішній уряд ставився навіть до власних збройних розробок. Тому треба виробляти щось своє, але очевидно треба буде тут адаптувати кращі розробки західні для нашого ринку. Тому що треба нарешті зрозуміти, що легкого життя в Україні не буде. Знаєте, є дуже класна картина, називається вона «Козак Мамай». І оце, на мій смак, це уособлення, що таке українець. Да? Не от це там хахол з галушками, не от ці там жінки з декольте, які там просто думають, як би з кумом там. Що ми бачимо на цій картині? Сидить козак Мамай, він відпочиває з музичним інструментом, але у нього на дереві, на дубу, під яким він відпочиває, висить зброя, а позаду бойовий кінь. І от українець, він завжди має бути на чеку. Що не треба чекати, коли Росія вже буде там бряцати зброєю десь там під Оболонью в Києві. Треба бути готовим. Ну, от я почитала ці так звані гарантії безпеки Німеччини, тут же ж теж треба враховувати. Німецький Бундесвер після Холодної війни він роззброювався. У Ангели Меркель, колишньої канцлерки, це взагалі була така топ-програма, що нахер нам той Бундесвер, будемо роззброюватися. Ну, а тепер міністр оборони каже, ні, нам треба гроші виділяти, будемо все робити, переозброювати німецьку армію. І чи то ж не секрет, що навіть в Німеччині в армію дуже часто ходили хто? Люди працювати, люди-переселенці із інших країн в другому поколінні. В Німеччині набагато краще було стати якимсь тікток-блогером теж, чим іти там служити у той Бундесвер. Тому це історія про те, що ця країна теж має себе перезбирати. Але в полі її інтересів маємо бути ми. Тому що, дивіться, я хочу нагадати, Російська Федерація у своїй публічній риториці, Путін неодноразово підкреслював, що ми хочемо повторити подвиг дідів. Весь їхній маскульт, всі їхні кліпи, всі їхні фільми, вони ж просто перенасичені тим, що росіяни вбивають в голови сучасним своїм поколінням яку річ? Що треба взяти Берлін, що от треба, як дід, заїхати на танки на Берлін. І давайте подивимося карту, а який шлях найкоротший взяти Берлін? Це проїхати по території України, заїхати на територію Польщі і пряма дорога на Берлін. Тому маємо працювати з Німеччиною і переконувати, що якщо німці не хочуть ще 10 мільйонів українських біженців, якщо німці не хочуть, щоб Берлін був окупований русаками, і русаки творили те саме, що творили в 45-му році, да, гвалтували жінок, крали трофейні там сережки і годинники, а потім хизувалися, от який дід молодець, трофейні часи привез на обох руках по 5 штук. Ми маємо бути цінними і корисними для німців. Знаєте, краще ми тут побороняємо наш східноєвропейський фланг, чим от такі бої, які були в Бучі, будуть в передмісті ситому міста Берліна. От про такі гарантії безпеки треба говорити. Тому що те, що я не побачила, ну класно, співробітництво, але воно має бути чимось підкріплено. Тому що ми вже навчені гірким досвідом Будапештського меморандуму, де нам теж пообіцяли, що ну дивіться, ну якщо на вас там хтось нападе, от ми просто сядемо, проконсультуємось, будемо приймати якесь рішення. А ми розуміємо, що в сучасному світі, в сучасних методах ведення війни, час – це дуже така важлива штука. Я нагадаю, що Російська Федерація планувала взяти Україну всього за 3 дні. 100%. А ці три дні нам відводились в цьому Будапештському меморандумі. Ну, ми 3 дні будемо говорити. Ну, от а давайте чесно скажемо, якби українські громадяни
власними зусиллями не пішли відбивати російський наступ. Да? Якби не бачили, ми не бачили тих кадрів, коли звичайні мужики-фермери ловили полонених російських із Кантемірівської дивізії і виставляли це в TikTok. Якби жінки не готували коктейль Молотова, що б з нами було? Ну, те, що нам німці обіцяли. Ну, як би, вже це не новина, здається, що пан Ліндер, міністр фінансів, ну, ти ж пам'ятаєш, да, цю історію, яку розказував колишній наш посол в Німеччині. Боже, як його прізвище забув? Він тепер заступник міністра закордонних справ, вибачте, будь ласка. Ну, той самий, він який... тепер посол у Бразилії. А, Боже, вибач, будь ласка, точно. Ну, той, який у нас Шольца називав. Мельник, да. Як він розказував, що один німецький політик викликав мене і сказав, ну, ви ж розумієте, ну, вже ж, якби, нема сенсу, ми тепер вже в новій реальності. І повідомив, що це був пан Ліндер. Так що, да. У мене от останнє питання до тебе по міжнародці. Багато разів ми про це вже і на стрімах своїх говорили, на шоу бісах, на без цензури, але все одно цікава твоя точка зору і для цієї аудиторії. Я це питання всім задаю експертам. Яка міра, скажімо так, провини української влади в тому, що, тобто, ясна справа, що американці самі зараз переживають величезну кризу, і, ну, ребята, як от правильно ти кажеш, коли конгресмен собі дозволяє, вибачте, послати в, ну, в п'яту точку, привіт, Нацрада, міністра, господи, цього закордонних справ Британії Кемерона, ну, тобто, я таке, чесно кажучи, ну, навіть не згадаю, щоб таке, в принципі, могло бути. Це ж не Верховна Рада, де у нас Коля Тищенко сидить все-таки, да? Ну, як-то такого просто... Але Мар'яна Безуглі є і в Конгресі американському. Ну, так, да, але ну, це якось, да, напевно, дивно. Ну, я до чого веду? Ясно, що американці величезна криза. Ми бачимо, як себе поводить зараз, на жаль, трампісти, які тупо взяли в заручники весь політичний клас. Це просто той треш, який відбувається навколо цього пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Це я не знаю, якими словами описати. Але, все ж таки, з іншого боку, ми так і не конвертували якусь от цю допомогу, там, от таку підтримку нас 22-го року. І, все ж таки, от коли вже можна так 2 роки дивитися на всі ці події, чи є провина української влади в тому, що, скажімо так, американська підтримка зараз під таким питанням, що у нас нема жодного документу досі підписаного, хоча б такого, як з Німеччиною, з американцями. Вона є ця провина? Чи це нам просто не повезло? От такий у нас зараз криза, а американці просто, ну, от такі, от які вони є. То я точка зору. Ну, найперше скажу, що... Безумовно, провина в тому є, що українська влада вирішила не повідомляти про реальний стан речей, загроз українське населення за півроку, да, коли вони почали отримувати уже перші такі відомості від західних спецслужб. У першу чергу мова йде про ЦРУ і МІ-6, і ще це була розвідка Німеччини. Тобто цим країнам можна довіряти, які всі в унісон говорили, що Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення і стягує сили. Більше того, я скажу, що навіть 21 листопада 2021 року про велику війну в таких масштабах натякав Кирило Буданов, наш очільник ГУРМО, да? Але справа в тому, що у той день була велика прес-конференція Зеленського, і ніхто абсолютно не звернув увагу на цю заяву, а вона таки була. І можна відмітити напрямки, про які говорить Кирило Буданов. Станом на повномасштабне вторгнення, я нагадаю, що українська соціологія давала 37,5% українських громадян, які готові взяти зброю і захищати свою країну. Це надвисокий показник, тому що коли зараз, наприклад, у Польщі і Німеччині вимірювали аналогічне таке соціологічне опитування, скільки місцевих громадян готові взяти зброю, якщо там Російська Федерація нападе, то там ледве дотягувало до 15%. Тобто, давайте враховувати, що українці реально войовнича нація, і вони були готові захищати свою землю, захищати своїх рідних, свої будинки і квартири. Мені дуже шкода, що українська влада не використала шанс 2022 року. Чому? Тому що дуже багато американців, простих людей, конгресменів, сенаторів, військових, до речі, це ж теж дуже важливий пласт, в американському суспільстві відкрили для себе Україну. І вони хотіли дізнатися більше, вони хотіли подивитися, що там за люди, яка у них віра, чим вони займаються, що таке українська мрія. А ми, на жаль, не розвинули цю тему і не показали звичайного українця, якого дуже часто цікавлять такі саме теми, як пересічного американця, який живе в Джорджії чи Алабамі. Да? Ціни на бензин, ціни на тарифи, чи куплю я там новий автомобіль, чи буде в мене
краще житло, чи піде моя дитина вчитися, наприклад, в Києво-Могилянську академію, чи, наприклад, в КПІ Київській. Це ж аналогічні проблеми, які переживають середньостатистичні американці. Замість того, ми рік не працювали, не показували, хто такі українці. І от, наприклад, за моїми даними, лише зараз в Офіс Президента України почали розуміти, що, блін, а треба ж це, коли ти зустрічаєшся з республіканцями, говорити, що росіяни вбивають християн, що ми християни, що ми християнська нація, тому що раніше до них це не доходило. І нарешті, лише на другу річницю повномасштабного вторгнення дійшло, що, очевидно, треба показувати різноманіття релігійних діячів, лідерів, які представляють, до речі, величезний пласт християнства в Україні. Це запізно, тому що, я нагадаю, в Сполучених Штатах Америки вже розпочалися внутрішні вибори, вони вже переймаються більше внутрішніми виборами, і, ну, давайте чесно, об'єктивно, українське питання вже не на першому місці. Але ми самі втратили той час, і ми, на жаль, не розуміємо, що в незалежності, хто там прийде до влади, нам все одно треба буде працювати з американцями, тому що це більше, ніж 360 мільйонів людей, це гегемон світовий, це країна, яка, ну, володіє сучасними технологіями, і, очевидно, нам все одно треба буде знайомити наших людей із пересічними американцями. Да, ну і я б ще до цього додав, до твоїх слів, це вже особиста моя точка зору, що, ну, відповідно, коли тобі дають два майже там, ну, півтора майже роки грантову, тобто безоплатну допомогу, просто навіть не кредити, як зараз Трамп кричить, давайте їм дамо гроші, але в кредит давайте вже, да? А ти на всі вимоги твоїх партнерів, які тобі допомагають з власної доброї волі, не маючи ніяких, до речі, зобов'язань ні перед ким, дійсно, ти ще і дозволяєш собі, м'яко кажучи, не зовсім чесно гру з ними. Ну, тоді результати будуть приблизно от такі, які ми, на жаль, на превеликий жаль, зараз маємо. Ну, і щоб закінчити нашу розмову, знову ж таки, повертаючись до внутрішньої ситуації і до всього, що буде відбуватися, ну, скажімо, мені дуже цікаво зрозуміти один такий момент, ну, в певному сенсі твої прогнози подій. В якому сенсі? Ну, повторюся, абсолютно очевидно, що ми не можемо зараз чітко говорити, коли закінчиться ця війна, навіть уже ніяких строків не можна ставити, бо очевидно, що вона буде дуже довга, що Росія вже в цій війні, по суті, отримала єдиний екзистенційний сенс свого існування, ну, Путін так точно. Відповідно, це буде тривати ще довго. Яке майбутнє, з твоєї точки зору, очікує нинішню діючу команду? Вона, очевидно, дуже боїться втратити владу і тому дуже багато цікавих і поганих речей робить. Відповідно, що їх очікує і як наше суспільство буде жити в умовах безвиборності? Хоча ми стільки років, взагалі, ну, це для нас було дуже важливо, що ми могли міняти владу. І от тепер ми її поміняти не можемо. І що? От як це все буде? Як цей котел буде далі варити чи не варити? Скажімо так, це буде таке співжиття із аб'юзером, коли ти ненавидиш, да, свого співмешканця, але ти змушений з ними жити, тому що в тебе за межами твоєї країни за квартири точиться повномасштабна війна. От таке буде у нас співжиття з українською владою. Але мені здається, що та межа вже пройдена, а українська влада навряд чи проверне той кульбіт, який у них був у 2019 році. Ну, Володимир Олександрович вже не буде любімчиком нації. І мені дуже б хотілося побажати йому спокійно, чесно відійти від влади, передати цю владу демократично обраному наступному президенту і, не знаю, писати там мемуари, да? Щоб він написав ці мемуари і просто потім розірвав ті мемуари, які написав Саймон Шустер, провівши певний час із Зеленським у середині Офісу Президента України. Але, дивіться, тут головна штука така. Головне, щоб всі ці політичні історії не придушили нашу державність, нашу незалежність, тому що, дивіться, президенти змінюються, політики теж змінюються, це нормально, але Україна має лишатися, і ми маємо вижити і подивитися, плюнути ще на труп Російської Федерації. Ну, це було б, звісно, дуже добре. Хотілося б дожити до цього світлого дня. І щоб ми дожили в єдиній країні, з нормальними кордонами і так далі. І повернули Крим, який не бутерброд.
Да, хотілося б. До речі, ну раз ти вже про це згадала, давай тоді вже спитаю тебе і про це. Хоча, чесно кажучи, я не, ну, навіть не бачу сильно теми для обговорення, але ну окей, повторюся, раз ти згадала. Дійсно, є не те, що вже це підтверджена інформація, що в тюрмі, ну давайте речі своїми нам вбили Олексія Навального, колись одного з лідерів російської опозиції, який, чесно кажучи, мені от для мене єдине питання, яке досі я не можу зрозуміти, хто йому сказав повертатися в Росію тоді, в 21-му році, і що йому пообіцяв, щоб він туди повертався. Ви давайте нагадаємо, його там чуть не вбили, да? Коли йому полонів труси підсипали, його ледь там в тій самій Німеччині врятували, а потім він знов туди полетів. Я, чесно, мені цікаво, хто і що йому сказав, але менше з тим. Ну, що це для нас значить? Я не, давай ні про яке співчуття, ми ж тут розчеловечились уже окончательно, я сподіваюсь. Саме з точки зору політичного, це для України щось означає, чи нам уже глибоко пофіг на цю історію? Я ніколи не була прихильником Навального і свори от тих молодих людей, які вважають, що вони демократи. Можу сказати, що Навальний був більш молодою, небезпечною, привабливою версією Путіна, яка дуже подобалася Заходу, да, західним елітам. І вони з ним носилися, як курка з першим яйцем. Дуже небезпечний Навальний ще й був тому, що в нього є там певне вкраплення по батьківській лінії української крові. Він вміло жонглював цією історією, коли треба було. І знаєте, на жаль, це призводило до того, що купа не дуже розумних українчиків казали, ну, він же ж не буде такий, як Путін, тому що він там напівукраїнчик, напіввареник. Але я вам хочу сказати, що такий пласт російських імперців, він ще більш небезпечний, ніж такі особи, як Путін і Медведєв. Чому? Тому що, дивіться, ці люди виходять, у них таке симпатичне таке хлібальце із цими блакитними поліськими українськими оченятками, із українською практичністю, вмінням працювати на публіку, і вони можуть заганяти будь-які речі. Я хочу нагадати один лише пост Навального за квітень 2022 року, тобто ми розуміємо, коли там почали розкопувати Бучу, коли Навальний звернувся до Заходу і сказав, що дивіться, зачем вам давати снаряди до джавелінів в Україні? Ви можете просто скинути нам гроші на рекламу, і ми всім розкажемо в наших твіттерах і фейсбуках, що Росія – це плохо. Це дуже добре описує сутність цієї особи, але я вам скажу так, мені б хотілося, щоб Захід зараз розшевелився, зрозумів, що Путін є абсолютно недоговороздатним. Бачу, пішли перші там заяви, і вони досить непогані в тональності, що путінський режим жахливий, недоговороздатний. Якщо ця кончина Навального допоможе нам отримати пошвидше, побільше зброї і грошей, я навіть подякую йому. Скажімо так, він може в такому випадку і виконав якусь свою місію з малесеньким знаком плюс для України. Ну, да, як говориться, як кажуть за поребриком, з паршивої овці хоч шерсті клок. Це якраз той самий випадок. Ну, але просто для всіх людей, які на Заході сподіваються, що з Путіним можна про щось домовитися, це, кстати, теж хороший сигнал, що цар за місяць переобереться саме в царі уже, без всяких уже там навіть напилення якогось. І тому, ну, якщо ви з ним хочете домовлятися, ну, тоді, як говориться, флаг вам в руки. Дякую тобі дуже за розмову, дякую за твої оцінки, аналіз. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, відома українська журналістка, політтехнолог, піарниця, авторка та ведуча двох популярних ютуб-каналів «Цензор.нет» і «Шоубісики», на які я вам теж дуже раджу підписатися. Ну, а я з вами прощаюся і бажаю, друзі, думати головою. Це завжди дуже корисна історія. Дякую, переможемо, до зустрічі.